Доброго дня, ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. Отже, найоперативніша та найсвіжіша інформація на цей час. У Миколаєві панує морозна погода, стовпчик термометра опускається майже до 20 градусів. Так, по допомогу до медиків вже звернулися 24 особи. Попередній діагноз – переохолодження. Як цього уникнути та що робити, коли симптоми вже проявилися? Дивіться у нашому першому відеоматеріалі. Є кілька простих правил, які справді захистять тіло від негативного впливу мінусової температури. Одяг. Це може звучати банально, але при цьому багато хто нехтує цим. Тому ще раз наголосимо, взимку треба носити теплий одяг. Не забувати про теплі шапку, рукавиці та шарф, адже на шиї та голові розташовані судини, що несуть кров до мозку. Також важливо пам'ятати, що один дуже теплий светр не зігріє так добре, як кілька простих речей. Наприклад, майка, футболка або байкова сорочка. Харчування. Краще не виходити на мороз з голодним шлунком, адже втома та брак фізичних сил послаблюють захисні механізми організму та можуть призвести до обмороження. Тож, перед виходом на мороз не забудьте поїсти. Як розпізнати обмороження? Якщо уникнути шкідливого впливу морозу не вдалося, то важливо швидко розпізнати обмороження, визначивши ступінь та надати медичну допомогу. Першими тривожними ознаками є неприємне відчуття шкіри, схоже на затерпання, втрата чутливості та білий або сірувато-жовтий колір шкіри. Якщо помітили обмороження, треба одразу ж його відігріти. Обморожені кінцівки можна відігрівати, зануривши у теплу воду. Розтирати обморожену ділянку чи підносити її до вогню не можна, адже чутливість знижується, тож є ризик серйозного ушкодження. Якщо симптоми не проходять або ж ураження більш складні, зверніться до лікаря. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. І далі про новини економіки. Нововведення, з якими доведеться мати справу 2017 року, розглянули представники малого та середнього бізнесу на першому цього року позачерговому засіданні регіональної ради підприємців при Миколаївській обласній державній адміністрації. Детальніше про це розкаже Федір Бондар. В засіданні, крім підприємців, взяли участь представники органів влади, Державної служби з питань праці та обласного департаменту соціального захисту населення, котрий відтепер також отримав право контролювати бізнес. Як відзначали учасники зустрічі, є серед нововведень на цей рік і позитивні, але проблем, які штучно створені владою для підприємців, набагато більше. Но нашим законодателям бурные аплодисменты за то, что они научились принимать законы в канун Нового года, принимая закон, не читая их, не видя первичного, не видя этого закона в руках, с голоса принимаются такие, я говорю, доленосные решения, после которых нам просто плохо становится жить. Это есть очень серьезная проблема. Нам бы, если бы эти нормативы принимались хотя бы в июне, в июле, в августе, да, самый последний срок, так как это предусмотрено законодательством Украины, у нас бы период для адаптации. Те, які щойно встановлені штрафні санкції, здатні просто знищити підприємство. З приводу недопуску до перевірок. Раніше за недопуск просто посадова особа управління держпраці складала адміністративний протокол. І там був штраф безпосередньо там, на директора, да, або бухгалтера до 1300 гривень. Наразі ще буде накладатися і санкція. За недопуск до проведення перевірки законодавства про працю накладається санкція 3 мінімальних заробітних плати. Якщо йде мова про недопуск до перевірки, в якій необхідно перевіряти оформлення трудових відносин, санкція буде 100-кратний розмір мінімальної заробітної плати. 320 тисяч. Пристрасть державного керівництва до збільшення штрафів змушує нагадувати про елементарні речі. Чим більше поле для контролю і регулювання, тим ширші корупційні можливості у тих, хто поставлений контролювати процес. А для того, щоб знайти привід для штрафної санкції, далеко ходити не треба. Засідання, до речі, відбувалось у приміщенні обласної державної адміністрації. Во-первых, знаете, вы наверняка о том, что штрафы по пожарной безопасности по нарушению увеличены в 100 раз. Не в 2 раза, в 100 раз, понимаете? Вот сейчас, вот если бы сюда зашел пожарник, да, он бы штрафовал бы владельца этого помещения, потому что здесь нет системы противопожарной безопасности. И даже система, которая бы сообщила об этом тоже. Представьте себе ваше кафе, ваши магазины, ваши другие помещения, то есть это все может быть. Как придет к вам пожарник, запрет же, да, вроде как, очень нормально, в этом запрете разрешено. Если пришел человек, поставил нет пожарной безопасности, написал жалобу, придет к вам,
Опять-таки провокація, інсинуація для того, щоб штрафувати і штрафувати. Загальне ж враження підприємців схоже, що нововведення покликані стимулювати не розвиток бізнесу, а його витискання в тінь або взагалі геть з країни. Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини. Поліцейські охорони затримали шахраїв, які продали пенсіонерам товар за пільговою ціною. Але люди проявили пильність та викликали поліцію охорони. Виявила шахраїв голова правління будинку, яка й запідозрила жінок, що представлялися співробітницями управління охорони здоров'я, у брехні. Після вияснення з облздраводілу було вияснено, що вони нікого не посилали. Після непонятних їх дій ми були вимушені звернутися до услуг поліції охорони міста Миколаєва. В течение буквально 5 минут був прислан наряд. Двоє молодих людей із охорони поліції змогли затримати двох жінок. Виявилось, що жінки приїхали до Миколаєва з Херсонщини, щоб підзаробити грошей і зникнути. Один з апаратів для вимірювання артеріального тиску вони вже встигли продати сімейній парі похилого віку. Жінка пригласила її, давайте побесідуємо. Вона назвалась, що вона із діагностичного медицинського центру по порученню властей міста обслідувати і вести учет больних гіпертонічними заболіваннями. Вот. Ну, почала на жінку обслідувати, мірити. А та сказала, що у неї давлення, хоча потім я убедився, що цей прибор давлення не міряє. Ціна на апарат, який назвали працівниці псевдодіагностичного центру, становила майже 3 тисячі гривень. Да у нас вроде таких денег нет. Она пошла, считает деньги, говорит, мы еще пенсию не получали, вот осталось еще тысячу. А у вас тысячу осталось? Ну хорошо, у вас во дворе умер оточник, мы на него запишем, а вам за тысячу продадим. Продавчині залишили чек, який не мав жодного відношення до даного товару. А вже згодом Валентин Григорович виявив, що апарат більше схожий на іграшку. Він не містив ані гарантійного талону, ані навіть інструкції для користування. Після вигідної угоди з пенсіонерами жінки намагались зникнути. Та голова правління будинку скористалась тривожною кнопкою для виклику поліції. Знаходясь на службі, отримали сигнал тривоги з пульта ПЦС. О том, что в одном из дворов сработала тревожная кнопка. Прибыли на место, к нам обратилась глава дома и пояснила следующую ситуацию, что две неизвестные гражданки предлагают товар, на который не имеют сертификатов. Правоохоронці встановили, що жінки 35 і 28 років, мешканки Херсонської області, раніше вже притягувались до кримінальної відповідальності за скоєння майнових злочинів. Даний факт занесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 190 Карного кодексу України «Шахрайство». Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді обмеження волі на строк до 3 років. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході країни російсько-окупаційні війська продовжують порушувати мінські домовленості. Вогонь ведеться на всіх напрямках. За останню добу відбулось 46 обстрілів, в ході яких поранено 5 українських військовослужбовців. Російсько-окупаційні війська продовжили обстріли наших позицій на всіх напрямках. На Маріупольському з 82-мм мінометів окупанти обстрілювали Водяне, а з гранатометів та стрілецької зброї Мар'їнку, Широкине, Талаківку, Чермалик, Павлопіль та Гнутове. По Широкиному вогонь вела БМП противника. На Донецькому напрямку з мінометів різних калібрів обстрілювали Зайцеве, Авдіївку та Луганське. З гранатометів та великокаліберних кулеметів бойовики вели вогонь по Красногорівці, Авдіївці та Опитному. По Луганському вогонь вела БМП противника. На Луганському напрямку в районі Сизого бойовики застосували БМ-21 «Град». З мінометів неодноразово вели вогонь по Троїцькому, а з гранатометів по Станиці Луганській та Новозванівці. По Новозванівці окупанти вели вогонь із протитанкових керованих ракетних комплексів. По Троїцькому вогонь вів снайпер. За минулу добу відбулося 46 обстрілів, 5 наших військових поранено. Військовослужбовців, які захищають нас на сході країни, привітали діти з різних куточків України. Вони декламували вірш Вікторії Рудковської. Подробиці у сюжеті наших колег з військового телебачення. Тисячоліття люди на землі, дорослі діти в місті і селі. Різдво Христове радісно зустрічають, Ісуса урочисто прославляють. Різдво.
о, чудова, радісна пора. Нам додає любові і добра. Це сказка неповторна, старовинна. Це мир і спокій кожній родині. Вертеп, колядки і смачна куця. Як символ віри нашого життя. Передаються з роду і до роду звичаї українського народу. На Покуті поважно діду став, а на столі 12 пісних страв. Нам вітноємська зірка ясно сяє. Небесне світло зло перемагає. Згадаємо в свят вечір ми з теплом. Кого немає з нами за столом, звертаємось з молитвами до Бога. Нехай ведуть додому їх дороги. Хай в Україну швидше піде мир. Благаємо в своїх молитвах ми. Нехай в Україні запанує згод. І закінчиться вже війна на сході. Новим роком та Різдвом Христом, дорогі наші захисники! Отже, завершились різдвяні свята, але зимовий обрядовий цикл триває. Незабаром ми святкуватимемо Старий Новий рік. У Миколаївському обласному краєзнавчому музеї вирішили згадати народні традиції і організували майстер-клас з виготовлення традиційної ляльки кози. В Україні добре відомий звичай – водити козу на свято Миланки та Василя. У неї перевдягалися або робили маску. Один з найпростіших варіантів – зробити ляльку у подобі цієї тварини. Празднуємо Новий год 1 января, а з 13 на 14 в народі говорять Старий Новий год, а на самом деле празднуємо праздники Святої Мелані і Святого Василя. Як виявилось, зробити таку ляльку зовсім не важко. Потрібно лише мати терпіння, адже деталей чимало. Розпочинаємо з ручок. Вони такі ж, як і в інших ляльок-мотанок. Робимо з білої тканини і поки відкладаємо. Трохи складніше зробити ріжки. Обиваємо кольоровою ниткою три шматочки тонкого шпагату. Витки повинні щільно прилягати один до одного. А поки готуємо деталі, дорослі згадують, як святкували Старий Новий рік у дитинстві. Запомнились, как и всем детям, наверное, подарочки под елкой. Запомнилось то, что мы раньше не писали писем Деду Морозу. А Дед Мороз сам приносил нам сладкие подарочки. Хотелось бы что-то такое по правилам как-нибудь провести, как-то поколедовать, пощедровать. Вот. Чтобы не просто это было как... А именно в такому народном стилі. Маленька Софія – частий учасник майстер-класів. Всі етапи виконує старанно. Хоче, аби лялька вийшла гарною. Народні традиції тільки не починає вивчати. Її використовують на Старий Новий год. Ходять і слова забула, як говорять. Ну, з нею ходять і говорять. Ну, вона, ця коза, к багатству. Желають там щастя, багатства. Наближаємося до фінішу. Ще трохи і побачимо готову ляльку. До речі, всі здобуті знання і навички учасники майстер-класу використовують не тільки вдома, а й на роботі. Используємо, да, ми проводимо майстер-класи для родителей на родительських собраннях. У нас в саду організовані міні-музеї по різним тематикам. І я, якби, вже ходя на майстер-класи в музей, зробила такий міні-музей, як ляльки-мотанки. Останні вузлики, вдягаємо спідницю, і наша обрядова коза готова. І ми зробили ляльку козу, щоб у нас в редакції був добробут. До зустрічі старого нового року ми готові. Олена Міщенко, Олександр Пан, спеціально для телевізійних новин Миколаївщини. І на цей час це була вся інформація. Більше новин дивіться вже о 19:00 на телеканалі Миколаїв.